Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. 60 діб під вартою з можливістю вийти під заставу у розмірі 1 мільйон 57 200 гривень. Заводський районний суд міста Миколаєва сьогодні зранку обрав міру запобіжного заходу депутату міської ради Ігорю Копійці. Обирали запобіжний захід Ігорю Копійці протягом тижня. Термін його затримання скінчився ще 18 січня. Саме тоді Копійці стало зле у приміщенні суду. Йому викликали швидку допомогу і відпустили. Згодом Копійка двічі не з'являвся на засідання. Адвокати не розголошували причину. Засідання відбувалося у закритому режимі. Сьогодні депутату міської ради міру запобіжного заходу таки обрали. Слідчий суддя ухвалив клопотання прокурора Заводського відділу Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Миколаївської області Білоцької задовільнити, застосувати до Копійки Ігоря Миколаївича запобіжний захід тримання під вартою з утриманням в СІЗО міста Миколаєва до 16 березня. Підозрюваний може вийти на волю після внесення застави у розмірі 1 мільйон 57 тисяч гривень. Йдеться у рішенні суду. По поводу суммы залога, мы просили большую сумму залога, ну как бы суд принял такое решение, поэтому на данный момент так. Да, считаем, что решение в части избрания меры пресечения есть законным, есть обоснованным. З позицією прокуратури та рішенням суду захисники не погоджуються та подаватимуть апеляцію. Згідно з законом, на це є 5 діб. Незалежно від того, будуть носити залог, не будуть, апеляція подається. Це позиція защити. И она может быть, ну, разная с нашим клиентом. Он готов внести, а мы не согласны. Ну, то есть такое дело. Нагадаємо, депутат міської ради Ігор Копійка, його син, помічник та двоє керівників підприємств житлово-комунального господарства були затримані 15 січня у Миколаєві. Правоохоронці викрили на передачі хабара у сумі 250 тисяч гривень співробітнику прокуратури. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Також сьогодні суд виніс рішення щодо запобіжного заходу Миколі Копійці. Він буде перебувати під цілодобовим домашнім арештом. Це передбачає постійне перебування за місцем проживання. Крім того, Микола Копійка не повинен підтримувати контакти з іншими фігурантами справи. І то події на сході України. Один військовослужбовець отримав поранення внаслідок ворожих обстрілів з боку російського агресора. Противник знов порушив перемир'я та застосовував зброю, заборонену мінськими домовленостями. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог зі стрілецької зброї провокував наших захисників біля населених пунктів Станиця Луганська і Кряківка. На Донецькому напрямку противник на Приазов'ї вів вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів на підступах до Лебединського. Українські військовослужбовці у жодному з випадків вогонь у відповідь не відкривали, суворо дотримуючись мінських домовностей. Загалом за минулу добу зафіксовано 3 порушення режиму припинення вогню. Тим часом поза зоною проведення антитерористичної операції на одному з полігонів Приазов'я гарматно-артилерійська батарея відпрацювала механізм дій у разі ворожого нападу з моря, зокрема умовне знищення противника. Артилеристи поетапно пройшли всі елементи тактичних навчань від розгортання батареї до заміни місця дислокації. Прибуваємо на вогневу позицію, ставимо гармату в основному напрямку, роз'єднуємо станіни, знімаємо чехли. Плиту опускаємо, виставляємо пушку на рівень, щоб стояла ровно. Підготавлюємо позицію, викладаємо інструменти. Там. Розчот займає свої штатні міста, хто де знаходиться. Оскільки артилерія наразі відведена від лінії розмежування, такі тренування допомагають воїнам не втрачати навичок та завжди бути готовими до відбиття атаки ворога. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці знов почули гул літаків. У 299-й бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова відбулись перші в цьому році командирські польоти. Детальніше про це розповість Валентина Горова. Для пілотів новий навчальний рік традиційно починається з командирських польотів. До початку підготовки молоді перевіряють безпосередньо керівний склад бригади, який відпрацьовує методику навчання льотчиків. Відкрив командирські польоти полковник Олександр Дяків, командир 299-ї бригади тактичної авіації. Літали зі мною мої заступники. Безпосередньо перевірки виконував я сам, тому що на початку року виконав всі перевірки на підтвердження класної кваліфікації. Також, як всі льотчики, виконав контрольну перевірку з інструкторського місця.
Також до польотів включили й особовий склад, який готується до виконання завдань за призначенням. Мені не жалко, що вони літають. Я, наоборот, радуюсь, коли я не літаю взагалі, а літають мої льотчики. Але, на жаль, паралельно з цими завданнями виконуємо задачі по підтримці і підготовці льотного складу для виконання завдань за своїм призначенням. Підготувати літаки за мінусової температури технічно складно. Проте всі навчальні польоти бригада виконує згідно з планами в 2-3 зміни. Во-первых, тяжело, потому что минус идет. Сейчас 10 градусов. В основном все по примерзало. Самолеты надо, чтобы они все чистые были, у них обледенение. Поэтому моя задача сделать так, чтобы подать горячий воздух на самолеты, чтобы техники могли отморозить самолеты, ну, чтобы они были в рабочем состоянии. Третій рік поспіль особовий склад бригади поновлюється молодими льотчиками. Полковник Олександр Дяків каже, військовослужбовці до бригади приходять досить підготовлені. Дякуючи підготовці, командуванню безпосередньо, командуванню і управління Харківського національного університету повітряних сил, де зараз керує генерал Олімпієв Андрій Миколаївич, який був теж нашим командиром бригади. От зараз приходять досить підготовлені, по-перше, теоретично підковані дуже добре, ну і, звичайно, підготовлені в льотному відношенні курсанти. Олександр в 299-й бригаді служить 2 роки, а льотчиком стати мріяв з дитинства. Власний політ оцінив на добре, але, каже, є до чого прагнути. Изначально это как детская мечта, хотел просто стать летчиком, авиатором. Потом я увидел этот самолет вживую, он мне понравился, и я понял, что ну, это мое. Хорошая видимость, и самолет довольно хорошо себя ведет в такую погоду. Командирські польоти тривали протягом всього дня. Льотчики піднімались в повітря по декілька разів. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські оперативники затримали зловмисників, які заволоділи автомобілем чоловіка, вдаривши його ножем у шию. Це сталося 10 січня, коли двоє чоловіків на міжміському автовокзалі попросили потерпілого відвести їх до села Калинівка Вітовського району. При в'їзді у населений пункт один із пасажирів вдарив водія ножем у шию. Та при наступній спробі удару чоловік схопив руками лезо ножа і вирвався від нападників. Зловмисники, заволодівши автомобілем потерпілого, зникли у невідомому напрямку. Оперативно-шуковими заходами були встановлені і затримані зловмисники. Ними виявилися молоді хлопці, одному 23 роки, другому 18. Вони жителі одного із сіл Баштанського району Миколаївської області. Вони затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І до інших подій. Документально-художня серія «Обдаровані мудрістю» поповнилась новим томом. Цього разу книгу присвятили миколаївському мариністу Володимиру Зебеку. У книзі «Загадковий Зебек» зібрано понад 30 матеріалів, присвячених життю і творчості художника. Митець народився на Миколаївщині, досягнув популярності за кордоном, мав власну студію в центрі Москви, але в один момент кинув все і переїхав жити самітником на Кінбурську косу. Серед авторів книги Олександр Топчій – заслужений журналіст України. Він товаришував із художником та був знайомий із його філософією. Это очень важно, я считаю, очень важно, чтобы человек понял, для чего он пришел на эту землю. Зебек пришел для того, чтобы творить свою совершенно удивительную живопись. И он это доказал. И без сомнения, уже сегодня его можно считать одним из самых выдающихся маринистов 20-го, начала 21-го века. Окрім морських пейзажів, Володимир Зебек писав натюрморти та абстракції. За життя художник не виставляв свої полотна. Декілька картин з особистих колекцій друзі митця представили у міській бібліотеці імені Марка Кропивницького на презентації книги. Такі зустрічі, як сьогодні відбуваються, вони знакові, тому що, скажімо, сама ця серія «Одарена мудрістю», вона настільки інтересна, вона посвящена таким людям, скажімо, не людям, а, скажімо, галактикам, які для Николаєва зробили, не ведая того, можливо, дуже багато. Літературна серія «Обдаровані мудрістю» присвячена видатним миколаївцям і видається з 2011 року. Кожна книга складається з історичних нарисів, інтерв'ю, фотографій та згадок сучасників.
У нас каждая книга, она как бы по-своему особенная. В каждой книге есть свой, так как мы называем, интеллектуальный лидер, который знает достаточно много людей, которые работают, ну, с нашими главными героями, знают их хорошо, поэтому трудностей, ну, в поиске или кого-то заставлянии такого не было. На відміну від попередніх видань серії, книга «Загадковий Зебек» супроводжується компакт-диском із документальним фільмом. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Тож більше інформації вже у наступних випусках ТНМ із Наталією Якобсон. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.